Дарина уперше завітала у ЦНАП Кам'янського, щоб отримати паспорт. Прийшла за документом разом з мамою. Обидві вдягнули маски, утім довго сидіти у черзі, каже, не довелося. Ми оформляли паспорт дитині 14 років. Ми з одної зробили свої діла, тепер мені по-своєму треба. А от Тетяна завітала до ЦНАПу за довідкою про склад сім'ї. Прийшла з дитиною, бо знає, чекати довго не треба. Можна зарані записатися в очередь, якщо стоїть, то недовго. Тобто по времени, рахується своє время. У період карантину ЦНАП у Кам'янському працює лише в будні – з 8 до 17, кажуть фахівці. Адміністратори геть усі в засобах індивідуального захисту, масках, щитках та рукавичках. Як і раніше, ЦНАП надає 471 адміністративну послугу. Частину їх можна отримати онлайн. Перелік таких послуг є на сайті міськради Кам'янського. Це в основному справки, це паспорт прив'язки, це реєстрація в дитячий садик, реєстрація декларації. Тобто услуги, пакет документів, яких дозволяє принять их онлайн. У нас есть онлайн-услуги, у нас есть предварительная запись и также у нас есть услуги экспресс-доставки. То есть заявитель может по желанию заказать по телефону экспресс-доставку, и мы курьером отправим документы на адрес. Адміністраторка ЦНАПу Ксенія каже, щодня обробляє 10-15 заявок онлайн. Під час карантину помітила, кількість людей, що замовляють послуги дистанційно, збільшилася. Через онлайн можна отримати послуги, які стосуються архітектури, певні земельні питання, але найчастіше громадяни звертаються за довідкою з місця реєстрації. Ця довідка вона потрібна як для оформлення паспорту у вигляді ID-картки, так і потім потрібна тим громадянам, які вже її оформили цей паспорт, ну і також для інших потреб. Попри карантинні обмеження, запевняють у ЦНАПі Кам'янського, роботу організували таким чином, щоб усі бажаючі без проблем могли отримати увесь спектр адміністративних послуг і щоб був вибір замовити послугу онлайн або офлайн. Вероніка Корнєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».